Відкриваючи виставку, директор Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького Надія Капустіна з задоволенням констатувала і зробила наголос на тому, що нинішня четверта за останні 6 років, втім, як з'ясувалося далі, не крайня. Говорили з працівниками музею, сподіваємося, це не остання виставка, тому що це виставка виключно з частних колекцій, а ми хочемо зробити велику, об'ємну виставку, де будуть всі речі Дніпра, всі медалі Дніпра, все, чим гордиться Дніпропетровщина цієї команди. Ініціатор і організатор нинішньої виставки – відомий письменник, журналіст і футбольний історик-статист Дмитро Москаленко розповів про те, що спочатку планував зробити її суто з фотографії. Втім, отримавши допомогу та підтримку з боку обласної ради, а також футбольного клубу «Дніпро» і друзів-колекціонерів, вирішив значно її розширити. І наразі вона нараховує понад 600 експонатів, серед яких, окрім предметів з фонду музею, у ній представлені і експонати з приватних колекцій, різноманітні кубки і призи, медалі, раритетні і не надто значки, програмки, шарфи, особисті речі футболістів та багато чого іншого, що так чи інакше пов'язане з футбольною командою «Дніпро». Один з капітанів її золотого періоду початку 80-х років минулого століття Олександр Лисенко, дякуючи за зроблене, звісно, не без ностальгії говорив більше про свій час і людей, які творили ту легендарну епоху команди. Ностальгия – это 100%. Но сейчас вот видите, я с вами разговариваю, поворачиваю голову и вижу Владимира Владимировича Емца. Вот он человек, который, я считаю, что этот человек очень много сделал за Геннадия Александровича Жизником, для нашего Днепра. И в первую очередь я буду смотреть на них, наверное, потому что они для Днепра сделали очень много. А потом уже буду на остальных ребят. Ну, может, я себя найду где-то здесь. Звісно, пізніше Олександр Петрович знайшов на світлинах і себе, як і своїх партнерів по тій золотій команді 83-го року минулого століття, зрештою, як і тих, хто писали історію Дніпра до них, так і після, тому навіть попри не кращі нині часи для неї, її уболівальникам є чим пишатися. Болельщикам Дніпропетровська є чим гордитися. Команда Дніпро, дійсно, як ми говоримо, велике видно розстояння. Зараз подивився експозицію, легкий такий. Великі люди працювали, великі люди грали, є чим гордитися нам. І століття команди Дніпро. Дуже хотілося, щоб було достойно відмічено. Вона цього заслуговує. На відкриття виставки завітав і голова обласної ради Гліб Пригунов, за підтримки якого вона відбулася, за що на знак подяки він був удостоєний 2 книг з рук їхнього автора і водночас ініціатора та організатора виставки Дмитра Москаленка. Сам один з очільників регіону відверто з гордістю поділився тим, що з дитинства вболівав за Дніпро, після чого вже відвідував і хвилювався за успіхи і невдачі улюбленої команди у юнацькому та зрілому віці. Адже не тільки для нього, але й для сотень тисяч, навіть мільйонів людей команда стала великою частиною життя. Велика частина життя для всіх мешканців Дніпра – це слава Дніпра. Це дуже добре, що є люди, які зберігають футбольні традиції, футбольну пам'ять і взагалі історію нашого міста, нашої області, наших досягнень. І ми будемо це тільки підтримувати і розвивати.